Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, любов Бога і Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні розпочинаємо святкувати урочистість послання Духа Святого. Просим Бога, как Он заправды наполнял нас тем життем, которым Он сам является. Бо сам Бог является животворчей криницей. И Дух Святый, который приходит в костел, и Он является уособлением этой животворчей силы. Сьогоднішню святую Ішу ахвяруємо за померлую Янину, першую годовину смерти. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласть наисвятейшую ахвяру. Споведающим Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и заняванием. Моя вельми великая вина, тому прошу наисвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишиє Богу, а на землі слава Богу, людям доброї волі. Хвалимся ми, благословляємся ми, кланяємся Тобі, прославляємся ми. Дякуєм Тобі, великої хвали Твоєї. Пане Боже, оборони небесний, Боже, Отче всемогутний, Пане Сині Отці народний, Єсу Христе, Пане Боже, ранку Божий, Сині Отця, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу, прийми молитві нашої, який сидиш праворучай слава, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухваляє Бога Отця. Аминь. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, нехай взнимется над нами зяние Твоей славы, а Христу свято свету даром Духа Святого нехай умацує серце Ти. Хто був отроджений, дякуючи Твоей ласці, раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і
Пресвятого, Бог просущий веки вечные. Читание книги Бытия. На всей земле была одна мова и одноликовое слово. Рушивши з усходу, люди знайшли у землі Сенаар равнину и поселились там. И сказали один одному: давайте нарубим цеглы и обпалим огнем. И стала у них цегла замест каменем, а земляная смола замест вапна. И сказали им: давайте збудуем себе город и вежу, вершине якой вознесется на небесах, и зробим себе знак, как не расселится по поверхню всей земли. И сошел Пан поглядеть город и вежу, что будовали сыны человечи. И сказал Пан: вось один народ и одна во всех мова, и вот что почали робить, и не отступятся они от того, что задумали учинить. Сыдем же и смешаем там мову ихнюю, так, как один не разумел мовы другого. И рассеял их Пан оттуль по поверхню всей земли, и они перестали будовать город. Тому дадено ему имя Вавилон, вот там смешал Пан мову всей земли, и оттуль рассеял их Пан по поверхню всей земли. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пошли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Пошли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана. Пане Боже мой, Ты вельми великий. Ты обранулся в величие красу, Ты окинулся светлом быцем шатай. Спаши, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Неизлеченные, Пане, Твои справы, усё Ты мудро створил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови, душа моя, Пана. Спаши, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Усеяны чекают, что Ты досим есть и у свой час. Коли даешь им, яны подбирают. Коли раскрываешь руку свою, яны насыщаются добром. Спаши, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и они гинут, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спаши, Пане,
Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Брати, бо ми не ведаем, что усё створение разом стогне и покутує ажно до теперешнего часу. И не только яно, але и мы сами, якие маем початок духа, и мы у себе стогнем, чекаючи усиновлення, викуплення тіла нашого. Бо ми уратовані праз надію, а надія, коли нехто бачить, не есть надія. Бо коли хто бачить, навошта йому ще сподіватися? Але коли сподіваємося на те, чого не бачимо, тоді чекаємо терпливо. Так само і Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаємо, об чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас стагнаннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, ведає, яка думка у Духа, бо він заступається за святих по волі Божій. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Яна. В опошній великий день свята Єсус встав і закликаючи сказав: «Хто прагне, нехай прийде на мене і п'є. Хто вірить у мене, у того, як сказано в Писанні, з улоння потекуть реки води живої». Это сказав їм про Духа, якого повинні були прийняти ті, хто повірив у Його. Бо ще не було Духа Святого, тому що Єсус ще не уславився. Это слово Пана. Хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Так на самой справі, як добре угледиться у своє життя аж кожному з нас. Кожного з нас є, принаймні, некалькі великих прагнень у життя. А у некоторых нават уже некалькі десятків різних прагнень. Шмат чого нам у житті хочеться, шмат до чого ми імкнемося. Шмат про що маримо у своєму житті. Одні мари сповняються, другі ні. Еще не Христос якраз в Ашкалі говорить, що хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Це значить ось про нас, тих, які прагнуть. Прагнуть много, прагнуть кожну хвилину чогось. І біда тільки у тим, що ми часто не вміємо відрізнювати своє прагнення. Это было бы дивно, напевно, конечно, коли б хтось сказав, що я хочу їсти, а на самой справі не їсти, а хоче пити. Коли хтось скаже, що я хочу відпочити, просто присісти на хвилинку, а на самой справі не присісти на хвилинку, хоче
выспаться нормально. И это бывает так само с прагнениями, которые нашмат больше такие широкие, довготермінові прагнення, чим ті, про які я зараз згадав. І основне прагнення, яке у серці кожного з нас Бог зложив, це саме щасливе, саме добре прагнення нашого серця. Це прагнення самого Бога. Как быть с ним, как быть у ним, как и Он был у нас, как мы были у ним. Это прагнение тривання у тим житті, яке не закінчується. І сьогодні, коли Христос говорить ось про це прагнення, то в першу чергу хоче схилити нас, запросити до цього прагнення найвеликше, найпригажейше. І цікаво, що коли це прагнення найбільше, яке є у чоловічому серці, прагнення Бога заспокоюється частково чи повністю, то тоді ще інше прагнення, і вони становляться вже ніяк менш значними. Безумовно, вони нікуди не зникнуть, але зносять різні інші прагнення на шмат прості, на шмат легчей, тоді, коли це основне заспокоєння. І сьогодні Христос, хочучи заспокоїти це прагнення своїх учнів, то значить нас з вами, Костьола, якраз посилає Духа Святого, Животворцю, які приходять у наше серце як сутішальник, як натхнянник на все те, що по-справдному вартісне і добре. І варто сьогодні ще раз придивитися, може, яким чином посортувати свої прагнення, які ти носиш у серці. І може навіть оказатися, що многі з таких прагнень від незвичайних, і вони якраз ось і ось про Духа Святого, про Бога. И тогда окажется, что той факт, что ты еще не сидишь у костёле, слухаешь Божие Слово, за распознай каких вин примешь тело и кровь Христа в Евхаристии. Это означает, что идешь в добром киру, идешь туда, идешь до того, кто это прагнение исполняет. Нехай это свято, которое мы сегодня розпочинаємо святкувати, так само завтрашнім вісті, з послання Духа Святого. Що в нашому житті упорадують, що в житті нашим яким чином з'єднає, так само, як у день створення, коли Бог створав дні створення, з хаоса зробив, дякуючи моці Духа Святого порядок. Так само і в це свято, сьогодні так само спосилаючи свого Духа Святого, Бог допомог це прагнення розкладати, некоторыми из них захопиться, а некоторые можно навіть і обесценить. Нехай Христос нам в этом допомагає, поки ми зараз приходимо до Його. Ми приходимо і робимо якраз те, що Він казав в Євангелії. Хто прагне, нехай прийде до мене, які. Амінь. Пане Боже, подякуй. Веру единого Бога. Господи,
Zjednane sупольnym czuwanні, оживленные Духом Иисуса Христа, взнесем до Бога Отца наши молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, как все его верники жили, как належит Божьим детям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого отца Францишка, как Пан одарил его своей лаской в распознавании и выполнивали Божию волю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто уже принял сакрамент конфирмации, чтобы они охотно слухали Христа и принимали его по Евхаристии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей хворых и самотных, как Дух Святый Утешитель одарил их новыми силами и показал сенс терпения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, которые щиро шукають Бога, как святло ласки освячало их души и привело до соправдной веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, особливо за Янину у первую годовину смерти, как раз Божию милосердность могли отримать радость неба. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы, заховываючи ласку хросту и конфирмации, были послухмяны натхнением Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, який прост Духа Святого улил дары любови у сердца своих верных, выслухай наши молитвы и учини, как мы любили Тебе и отдано выполнили Твою волю. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу окляву принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме окляву з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Боже, освяти эти дары благословением Духа Святого,
и праз их спашли Твоему костелу такую любовь, как всему свету нес его святло славенной правды, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Заверши исполнение пасхальной таямницы, спасла сегодня Духа Святого научи, кого принял за своих усыновленных детей в Христе, Твоим одинородным Сыне. Эти Дух Святый при народжении костела открыл пущим народам соправдного Бога, изъятнав розные мовы в вызнавании подиной веры. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анелов разом с усими святыми спевают Тебе и хвалы, неоспыренно воскликающие. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, госанна на вершинах. Заправды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе еще Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого, Ты еще оживляешь и освячаешь, и неоспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до захода, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім костелом у перший день тижня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего те дары, які ми принесли Тебе на ахвяру, как стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Бо он у тую ночь, коли был выдаден, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і подяку Тебе складаючи, благословил и подав своим учням, кажучи: «Берите
для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Его цудовне у воскресенні і у небоушесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі этую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костюла і прийми Його як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, наперж с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом Ее обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, со святым Казимиром, святым Пиом и ущими святыми про заступництво яких мы сподяемся на Твою настольную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання приняще усему свету супокой и избавление. Будь ласкав умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим Тадеушем, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласки Твоей дошел з гэтага свету, милостиво прими в владарство Твое, где и мы сподяемся быть, как разом с ними заущёды радоваться Твоей хвале, праз Христа нашего Пана, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Плойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошавана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, там мать не медваемся казалось. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Прощи, не зважай на грехи наши, а на веру костюла Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одари телу супокоем и едностью. Яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki dałeś na siebie grachy synu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki dałeś na siebie grachy synu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki weź na siebie grzechy światu, a dary nas uspokoi. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Его. Как ты вошел ко мне, а лишь скажи только слово, и будь оздоровлена душа.
Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем усім, хто на гэтым тыдні даглядаў кветкі, прыбіраў тэрыторыю вакол касцёла. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. На працягу ўсяго месяца чэрвеня запрашаем на чэрвеньскае набажэнства штодзённа 18:30. Заахвочваем таксама да малітвы ў хаце ў сваіх сем'ях. На гэтым тыдні адзначаем 1 чэрвеня ў панядзелак свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. 3 чэрвеня ў сераду успамін святога Караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў. 4 чэрвеня ў чацвер свята Езуса Хрыста Найвышэйшага і вечнага святара. 5 чэрвеня ў пятніцу успамін святога Боніфацыя, біскупа і мучаніка. У наступную нядзелю 7 чэрвеня урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. У аўторак пасля вячэрняй імшы набажэнства да святога Піо, у чацвер з 17 гадзіны да вячэрняй імшы адарацыя Найсвяцейшага Сакраменту. 5 чэрвеня, гэта пятніца, свае імяніны будзе адзначаць брат Ігар Колзун, наш пробышч. Маліцца за яго будзем у наступную нядзелю 7 чэрвеня падчас святой імшы о 18 гадзіне. Прапануем прамую трансляцыю нядзельнай святой імшы о 10 гадзіне на нашым YouTube-канале. Каб знайсці нас, трэба шукаць парафія святога Казіміра, касцёл святога Піо ў Маладзежні. Яшчэ з курыі біскупскай прыйшло паведамленне і прасілі з ім азнаёміць. Запланаваны на 3-4 ліпеня гэтага года Буцлаўскі фэст пераносіцца на пазнейшы час. Пра магчымасць яго правядзення будзе паведамлена пазней. Разам з тым 2 ліпеня ў Буцлаве адбудуцца штогадовыя парафіяльныя адпустовыя ўрачыстасці. Парадак набажэнстваў наступны 1 ліпеня о 18 гадзіне, 2 ліпеня о 9, 12 і 18. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Схилите головы на благословение. Бог Отец святла, як еще не спаслал своим апостолам овеца нас, утешальника, и наполнил святлом их сердце, нехай благословить вас, и наделить дарами Святого Духа. Нехай огонь Святого Духа, як изъявился над учнями, очистить ваше сердце от грехов и наполнить вас святлом небесным. Дух Святый, який поєднав різні народи в визнаванні одиної віри, нехай вас умацує в этой вірі і здійснить вашу надію сузирать Бога в небе. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыйде на вас и застанется на завсю